Це королівство було дуже нещасливим. Кожної миті в ньому траплялися всілякі неприємності. Навіть сонце, піднімаючись тут вранці, не було впевнено, що цілим і неушкодженим сяде за обрій ввечері. Сусіднє військове королівство було дуже войовниче. Місцеві історики стверджували, саме тут винайшли порох, протипіхотні міни і першими навчили спецназ розбивати цеглу головою. Військове королівство очікувало будь-якої нагоди, щоб нанести нищівного удару по сусідах. До речі, щось на нас впало, а? А той воланчик, що позавчора впав, теж наш? Ні, то сусідський. Ми вже ноту послали. Ага. Добре. Бій-бій! Принцеса уявляла собі, що це в оточенні військових злочинців сусіднього королівства грає та співає її улюблений літературний герой – Чиполіно. Королева, яка тільки 6 років тому прибула до нещасливого королівства, ніяк не могла збагнути, що тут взагалі коїться. Якісь диявольські сили роздирали нещасливе королівство нафіг. Навіть погода тут змінювалася 20 разів на день. Населення країни, її флора та фауна були збиті з пантелику та вкрай дезорієнтовані. Військовий міністр планував захопити нещасливе королівство. Тоді б його армії відкривався прямий шлях до Китаю. Після цього можна було б вдарити по Антарктиді, щоб оточити і взяти у полон всіх пінгвінів. 6-ту дивізію я би переставила у ворожий тил. Ага. І тут принцеса уявила собі, як вона помирає. Така юна, красива і нещасна. От тоді всі зрозуміють, що вони втратили. Їм стане соромно. А потім з'явиться Чиполіно, зробить їй штучне дихання і врятує. А ти весела дівчинка, як я подивлюсь. Невтішний батько повсюди шукав свою улюблену доньку. Водоспадом у мене пов'язані дуже неприємні спогади. І тут принцеса, як в реаліті-шоу, побачила страшну печеру, схожу на пекло. Вона побачила свою жахливу долю, яка готувалася остаточно з'їсти її живцем. І почула диявольський голос. Це ж вона, терорист! Фотомоди! Боже, це знов моя страшна доля.
То це ти її доля? Угу. Я так і думала.